маємо офіційну інформацію від речника повітряних сил Збройних сил України Іллі Євлаша, яку він озвучив в етері телемарафону. За його словами, зараз є невелика частина деталей, які можна розповісти публічно, але він говорить про те, що можна спостерігати ефективність роботи протиповітряної оборони під час останньої масованої комбінованої атаки, коли ворог використовував майже усі наявні засоби вогневого ураження. Йдеться, скоріш за все, саме про 8 травня. Саме тоді ворог запустив велику кількість тих повітряних загроз. Там були і крилаті ракети, і керовані ракети, і калібри, і навіть аеробалістична ракета «Кинжал». Ну і, звісно, це все було змішано також із безпілотниками. Далі процитую речника повітряних сил. Засобів під час таких нападів ніколи не буває достатньо, адже Україна поки що не виготовляє таких ракет, систем і комплексів зокрема. Він також додає, що Україна повністю покладається на партнерів у питанні забезпечення ракетами. Втім, як наголосив Євлаш, союзники знають про всі наші потреби. Партнери знають, скільки у нас чого є, що ще нам необхідно. Повітряні сили готові до відбиття повітряного нападу противника з будь-яких напрямків у будь-який час. І тут ми дякуємо нашій протиповітряній обороні, адже без американської допомоги, без великої кількості підтримки з Європи до нашої країни упродовж останнього часу важко було відбивати повітряні напади ворога, але наші оборонці все одно це робили, зокрема, подекуди із допомогою тих мобільних вогневих груп, які пересуваються в залежності від того, де саме з'являються загрози. Тепер ми з вами трохи перемістимося на територію Російської Федерації, про ворогів наших поговоримо і поговоримо про їхню, знаєте, оту сущність битія, як говорять самі росіяни, а сущність у них битія така, знаєте, дуже збочена, назвімо це так. Мені здається, що це слово зараз найбільше сюди пасує, але я вам от всі деталі розповідатиму. Перш за все, я хотіла б нагадати, що 7 травня цього року, оце кілька днів тому, на час нашого етеру, відбулася інавгурація російського президента Владимира Путіна. Розповідав там, звісно, про якісь покращення, розповідав про велику Росію, як він помилково називає державу-агресорку. Всі йому аплодували, навіть українські колаборанти з різних областей, з різних населених пунктів, які тимчасово під контролем Російської Федерації, приїхали туди усміхатися і співати оту їхню улюблену пісню «Владимир Путін молодець». Ну, але зрештою, подекуди до росіян доходить, що понад 20 років, які Владимир Путін сидить на престолі, це трохи забагато. Тільки пізнають вони це в такому філософському ключі, ось того, знаєте, життєвого циклу росіянина при Путіні. І один з таких циклів, який от розпочався за Путіна і за Путіна завершився, я пропоную нам зараз з вами оглянути. В нашем президенте Владимире Владимировиче Путине родился мой сын в 2022 году. При нашем президенте он учился в кадетском корпусе имени Александра Невского. При нашем президенте он закончил техникум. При нашем президенте он пошел в армию на срочную службу. И при нашем президенте он погиб. Все, бачите, мені здається, висновків тут і надалі не потрібно, тому що до росіян, от як я говорю, час до часу починає щось доходити, але доходить недостатньо для того, аби щось змінити Україні-агресорці. Вони скоріше, зважаючи на те відео, яке ми з вами щойно переглянули, готові змиритися із таким розкладом подій. І знаєте, дуже велика кількість тих росіянців, які народилися при Путіні пішли вчитися на мілітаризованих професіях, потім пішли до армії, а потім пішли до України вбивати українців на так звану спеціальну воєнну операцію, насправді російсько-українську війну, їх може лише більшати і більшати і більшати, тому що ми з вами не знаємо, напевно, скільки російський диктатор сидітиме на престолі, зважаючи на той факт, що ані опозиції там не залишилося, ані росіяни, які здатні на бодай якісь протести, то залишатися там він може ще дуже і дуже довго. Але то, знаєте, уже філософська тема трохи для іншого нашого етеру, бо зараз ми його точно не вмістимо сюди.